Президент США готовий за потреби приєднатися до переговорів щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Дональд Трамп заявив у Вашингтоні, відповідаючи на запитання журналіста Української служби «Голосу Америки» щодо нормандського формату. Напередодні, після повернення українських бранців до Києва, очільник Сполучених Штатів зазначив, що це, цитую, «величезний крок до миру». Нещодавно відбувся обмін полоненими між Росією та Україною. Я вважаю, це дуже великий крок і дуже хороший крок. Якщо учасникам перемовин потрібно, щоб я долучився, я б так і зробив, але справді днями відбулась дуже і дуже позитивна подія.